До новорічних свят члени волонтерської групи «Небайдужі» передали школярам із Гранітненської школи Донецької області солодкі подарунки. Ініціатором благодійної акції виступила Мелітопольська первинна організація Національної спілки журналістів України. Представники засобів масової інформації проявили неабияку активну громадську позицію та дали змогу дітям повірити в справжнє новорічне диво. Як підсумок, кожен школярик отримав по солодкому подарунку. До акції також долучилися і мешканці міста. Велика подяка журналістам нашої Мелітопольської спілки журналістів, які були ідейними вдохновителями цієї справи і допомогли нам зробити дітям такі подарунки, солодкі подарунки. Також вдячні нашому меру Сергію Анатолійовичу Мінько та секретарю Бєльчеву Максиму за те, що так само приєдналися і передали діткам фрукти та солодкі напої. Дуже приємно знову побачити цих дітей, поспілкуватися з ними, привітати. Та сподіваємося, що це не остання з ними зустріч, і наші подорожі до них будуть продовжуватися. Та ми станемо справжніми друзями і будемо з ними спілкуватися і надалі. Малечу біля святкової ялинки зустрів святий Миколай, який роздав кожному по солодкому подарунку. Самі діти були сповнені емоцій та й задоволенням покуштували солодощі. Директор школи Олександра Косе подякувала небайдужим мешканцям міста та району за допомогу та увагу до дітей, яким довелося багато чого пережити. Ми за ці два роки набагато, напевно, на весь десяток рік постарішали, а наші діти подорослішали. Зовсім дорослі. І коли дивлюся, що вони співають, розповідають віршики, танцюють, ми дуже любимо шкільні свята, то дивуюсь, які ж великі оці маленькі дитячі серця. Вони пам'ятають щастя, вони пам'ятають радість, вони пам'ятають мирне життя. І шкільні свята допомагають їм забути війну. Директор школи запевняє, що без підтримки волонтерів та всіх небайдужих не вдалося б відновити будівлю навчального закладу. У нас школа була повністю зруйнована, у нас не було вікон, майже всіх вікон не було, там штук 15 залишилося. Ми в перший же рік ми почали з вікон, у нас опалювальна система не було, ми теж її відремонтували, дах відремонтували, все потрішечки, покроково робили. І коли в мене питають, коли ви почали, коли ви відкрилися і почали працювати, кажу, ні, ми не закривалися, ми працювали кожного дня, навіть під час війни. Наразі в школі існують проблеми з опаленням. Нашу котельню наш відділ образування передав в пользування, я не знаю, як вони там договір составляли, ну, організаціям теплоснабжающим. А ті, у тих не хватило то ли ума, то ли денег, то ли еще чего, не знаю, чего у них не хватило. И они на вчера заявили, что уголь они нам поставлять не будут. Представляете, вчера, когда на сегодня 16 градусов мороза, и запаса угля у меня нет. И вот сегодня с утра решают проблемы на районном уровне. Я говорю, если вы их к вечеру не решите, я буду выходить на губернатора. Есть дрова, но нет угля. Прошу, я найду машины, дайте мне дров. Вчера была коллегия, нам сказали, вот берите дрова, если нет угля. А сегодня решается, что я и дрова взять не могу, потому что дрова оплатили району, а моя котельня не принадлежит району. Також волонтери завітали до військових на передову та привезли подарунки від шкіл міста та району. Атовці подякували за підтримку та привітали рідних зі святами. Бажаю брату, матері, всім своїм рідним і близьким, тьоті, та що живе в Донецьку теж. Вітаю вас з Новим Годом, з Рождеством, так само ще поздравляю. І всім желаю самого найкращого в житті. Війна скоро закінчиться. Поздравляю всіх, свою сім'ю, родственників, друзів, весь прекрасний пол нашої України з наступаючим Новим Годом, наступаючим Рождеством. Пускай у вас в ваших сім'ях царить
согласие, добро. Большой привет селу Казанку Николаевской области, всем своим родным, любимой жене Галочке, деткам, Богданчику и Каролинке. Ну, что я могу пожелать? Счастья, здоровья и мирного неба на белом свете. Військові говорять, що такі зустрічі надають наснаги та запевняють, що незабаром повернуться з війни із перемогою. Поздравляємо Мелітополь з новим роком!